Українські циркачі втретє стали кращими у світі. З 37-го міжнародного циркового фестивалю в Монте-Карло вітчизняні артисти привезли одразу бронзу, срібло та золото. Коли вивели клоунів, ми просто радувалися, ми так кричали, просто голосу не вистачало. Да? Потім об'являють срібло Кобликову. У нас вже на розрив. Но коли об'явили золото, я думав, що я не то, що голос потеряю, я потеряю, наверное, себе. Головний приз цього фестивалю – статуетка «Золотий клоун» має статус циркового Оскара. Але якщо Американська кіноакадемія щорічно нагороджує більш ніж 20 статуетками переможців, то фестиваль Монте-Карло – лише однією. У цьому році її володарями стали акробати Микола Щербак та Сергій Попов. А цей хлопець обійшов львів, слонів та навіть 38 китайців. Серебро отримав жонглер Олександр Кобликов. Бронзовий клоун із цирка Монте-Карло. Монте-Карло. 2013 год. Таку нагороду наші клоуни тримають вперше. Адже до виступу тріо «Екі-Воки» клоуни з України жодного разу не брали участь у найвагомішому цирковому фестивалі світу. Програма хлопцям передалася у спадок від українського клоуна Олександра Білогуба. Деяким номерам близько 20 років. Більшість жартів довелося пристосовувати до західної публіки. Я їх 4 дні убалтував шутити на тему «Оп-оп Гангнам Стайл». Дівчинка пройшла, я, допустим, «Оп». Вони сміються. Складно повірити, що декілька років тому артисти майже не залишили циркове життя. Все через відсутність роботи в Україні. Якщо немає роботи, треба щось в житті міняти. Тепер до 2015 року кожен місяць цих хлопців розписано, а їхні гонорари вже починають рости з нечуваною швидкістю, але лише за кордоном. От 2 разів до 10 разів. Выше. А если ребята стоили 500 евро, да, то они уже будут стоить, если долгосрочный контракт, 1000 евро в день. Багатії зі всього світу аплодували українським артистам стоячи. Сніданок вітає переможців та пишається талантами, які прославляють рідну Україну.